Мітинги так званих євробляхерів продовжуються. А у Києві вони почали втрачати мирний характер. Між власниками авто на іноземній реєстрації та правоохоронцями сталися сутички. Перші лаялись і влаштували штовханину з поліцейськими. Сутички почалися, коли мітингувальники, які вже другий день поспіль перекривають рух у центрі Києва, намагалися пронести на територію біля будівлі Верховної Ради шини. Їх під палом власники авто з іноземними номерами хотіли продемонструвати своє обурення. Ми знову пішли на більш пожорщення акції. Ми знову перекрили вулицю Грушевського. Знову хлопці почали ходити. На жаль, на сьогоднішній день ми не бачимо іншого виходу, нас не почули. Почути ж парламентарі мали вимогу про необхідність прийняти закон, який передбачатиме доступне розмитнення автівок з європейською реєстрацією. Напередодні саме з нею власники євроблях і вийшли на мирний мітинг в урядовий квартал. Утім, уже надвечір в київській поліції повідомили про затримання двох активістів. Активісти перекрили рух на перехресті вулиць Грушевського та Шовковичної. Правоохоронці закликали учасників акції припинити правопорушення, під час чого один з водіїв здійснив маневр, намагаючись об'їхати кордон поліцейських та в'їхав на тротуар. За вчинення протиправних дій правоохоронці затримали водія і пасажира автівки. Подібна ситуація спостерігається майже у всіх регіонах країни. До перекриття головних автошляхів та мітингів приєдналися євробляхери, зокрема у Одесі, Миколаєві, Дніпрі та Запоріжжі. За словами організаторів, їхні акції безстрокові. Попереджають, така напружена ситуація буде зберігатися, допоки вони не отримають вирішення проблеми.